Як проблискове світло дня, як перше полум'я з вугля, я спалахнув останній раз, з кісток залишиться каркас. Світанок, ну давай вже швидше, гаряче біле сяйво на обличчі і тяжко дуже на душі, адже зникаю назавжди. Цей ранок, як мале життя, де відшукати співчуття до того, хто його не жив, а смерть обіймами зустрів. Так, визнаю, це занадто трагічний вірш Євгена Тимчика для передмови того, щоб констатувати те, що цьому каналу, м'яко кажучи, прийшла пизда. Так, мені казали, що треба створювати новий канал для українського контенту, що ця зміна зробить тільки гірше цьому каналу, але ж куди без трьох стадій прийняття. І як ви розумієте, торг я вже пройшов. Та і що ж, на даному етапі я тепер можу сказати, що ви були праві, ви мали рацію. Справа не тільки в тому, що при випуску нових відео замість нормального або жартівливого та ґрунтового фідбеку я часто отримую коментарі по типу «А чого не на рускам?» та «Верніть русський?» та того, що на ці відео я витрачаю свій час та натхнення, оскільки в тому, що самому Ютубу насрати на те, що коїться в моєму регіоні публікації та з якої аудиторії складається популяція цього каналу. Визнаю, мені прикро залишати цей канал. Але Ютуб бачить, що при публікації нових відео я регулярно маю відписки, через що, до речі, алгоритміка не просуває нові відео, канал потрапляє у тіньовий бан, та й через це я не маю глядача та переглядів. В той час, коли ранні відео, наприклад, по Manhunt, користуються популярністю та мають підписки зі своїх переглядів. З цього всього ця вся система робить суто механічний висновок. Канал стає хуйовим. Можливо, він таким і став або був. Зараз це все не має значення. У своєму нинішньому вигляді він нагадує помираючу істоту, яка робить це в конвульсіях. Тому хто, як не я, припинить ці страждання? Ні, це не значить, що я видалю канал. Я залишу його, мабуть, як згадку про моє особисте досягнення. Це й насправді моє, хоч вже від частини хибне, але досягнення. Воцгойнон буде борознити простори Ютубу як космічний корабель-привид на кшталт Ішимури, в трюмах якого все ще залишається багато некроморфів. Я хотів взагалі провести аналогію, що цю кішку здолали глисти, але думаю, і так зрозуміло, до чого тут ця вся графоманія. Зрештою, я маю спробувати почати все спочатку. Так, я розумію, що від цього рішення перегляди не зростуть, та й не факт, що взагалі вдасться дійти навіть до тієї планки, яка була здобута. Це ризиковано, можливо, хибно. Але вважаю, що я здатен робити конкурентні та цікаві відео по іграм на YouTube. Адже маю до цього хист та жагу. Тому обов'язково спробую ще. Я вже бачу, як злостивці зловтішаються моєю без перебільшення трагедією, нарікаючи на те, що вони мені писали та казали про те, як будуть спостерігати, як я вбиваю свій канал українською мовою. Можливо, частково так воно і є. Але я у цій життєвій драматургії займаю лише ініціюючу подію та розв'язку. У інших критеріях саме росіяни, зрештою, псували статистику, писали хуйню та просто не дивилися багато моїх відосів, маючи врешті-решт підписку на канал. І ні, це не звинувачення. Це констатування, через яке я маю прийняти це рішення. Маю впевненість, враховуючи сьогоденність, що це все ж таки було питанням часу. На жаль, я не можу повернути його та зробити правильно. Але я знову ж таки можу спробувати все спочатку, залишивши їх на самоті зі своїми демонами та згадками до того, що вони мали та що втрачають. Гадаю, тут ще є люди, яким цікава моя творчість. Мені не хотілося б втрачати однодумців та ту частину аудиторії, яка може мене підтримувати. Тому сподіваюся зустрітися з вами на новому каналі, де я деякий час перевипускав свої українські відоси, а зараз маю у арсеналі ремейк однієї з моїх культових робіт, а саме відос про інші проекти Пікмана, який на цьому каналі зникне у вільному доступі після його публікації. Тому, сподіваюся, ті, хто підписувалися сюди через останні відео, перейдуть на новий канал доблесних відео та допоможуть мені відбудувати нову спільноту у відеоігровому сегменті YouTube. Бо історія цього каналу, на жаль, завершується. Посилання на новий канал буде за описом. Всім дякую за увагу. Бувайте!